Мене постійно запитують, чому в нашій країні ніхто і ні за що не відповідає? Чому немає справедливості в судах? Чому високі тарифи та така принизлива бідність? Чому корупція? Чому безлад? А відповідь дуже проста. Такою є стара корумпована система, закріплена у нашій діючій Конституції. Для влади всі права, для громадян лише обов'язки. Це не чесно. І це треба негайно змінити. Ми з вами разом розробимо нову народну конституцію та приймемо її на референдумі. Нова конституція утвердить справедливі правила нашого життя. Вона поверне Україну людям і дасть можливість успішно жити кожному. Нова народна конституція, нова стратегія миру та нова економічна політика – це і є наш новий курс, і ми з вами його успішно реалізуємо.